Неанонсована та символічно у День матері перша леді США Джил Байден прибула з візитом до українського Ужгорода. Дружина президента Джо Байдена зустрілася з Оленою Зеленською. Разом вони відвідали місцеву школу, де знаходяться переселенці з областей України, де тривають бойові дії. Освітній заклад прихистив 163 українських біженці, серед них 47 дітей. Я подумала, що важливо показати народу України, що війна має бути зупинена, що ця війна дуже жорстока і що народ США підтримує народ України. Там перші леді разом з дітьми взяли участь у мистецькому заході. У свою чергу Олена Зеленська наголосила на важливості візиту дружини президента Америки в Україну. Ми всі відчуваємо підтримку Сполучених Штатів і лідерство пана президента, але цей крок стане ще одним підтвердженням для всіх людей. Це особливий і дуже вдалий день для такої зустрічі. Для України візит першої леді Джил Байден є демонстрацією підтримки з боку представників США. Світлана Голоско, редакція «Обозріватель».